адже було висловлювання, не висловлювання, а чітка позиція була зазначена в зв'язку із тими непривабливими подіями у нашій обласній раді першою особою держави, президентом України. Прошу, надайте відповідь. Дякую, сильне. Питання корупційних скандалів в 2016 році і неприпустимої незаконної поведінки депутатів обласної ради в 2016 році – це питання, по-перше, повинні дати оцінку правоохоронні органи. По-друге, я вважаю неприпустимою наявність будь-яких корупційних скандалів в обласній раді і за її межами депутатами обласної ради. Я сьогодні висказалась по депутату Москорому, тому що саме цей депутат дозволив собі саме в сесійній залі порушувати закон і проявити неповагу до держави України. Щодо корупційних скандалів, які ви зазначаєте, по-перше, я хочу вам всім зауважити, що в українській державі діє індивідуальна відповідальність. Колективна відповідальність такого терміну і визначення нема. Тому за свої дії я готова відповідати по закону, відповідно до всіх вимог законодавства, кримінальних кодексів, цивільних кодексів і адміністративних кодексів. Це перше. По-друге, щодо тих корупційних скандалів, я свою думку висказала і ще раз повторю. Я засуджую будь-які корупційні скандали і маніпуляції в обласній раді. Щодо видання дозволу на кар'єр, якщо ви це маєте на увазі, то якраз вчора на президії піднімалось питання, що всі проєкти рішень, які стосуються надання дозволу на надра, будуть проходити чітко. По-перше, проходити всі комісії з виїздом робочої групи і з публічним залученням і журналістів, і всіх, хто має відношення до добування надр. Тому висновки зроблені щодо того, що стосується саме мене як голови представницького органу. А щодо тих людей, які порушують закон і чи у них є це образ життя, вибачте, я можу тільки ганебно засудити і призвати їх до складання мандатів. Дякую.